Будьте добры, скажите, пожалуйста, как вы можете оценить сейчас ситуацию по Украине, как ситуация на фронте, как вы видите будущее сейчас на основании информации, которую вы получаете от своих военнослужащих, от разведки? И могу еще два вопроса быстренько? Лучше по одному. По одному. Так потом еще один вопрос, и уже отдам микрофон. Давайте. Ну и еще попросил бы, как вы оцениваете вот действия Польши на основании того, что мы принимаем людей, которые приезжают, как мы уже знаем, больше 1,5 миллиона людей, которые из Украины приехали за нашу границу. Дякую за запитання. Я не знаю, ви питали мене російською мовою, вам відповісти російською? І краще українською. А? Українською. Українською? Ви розумієте. Прекрасно розмовляти з польською пресою, ви все розумієте. Всі мови знаєте. Які, по-перше, які у нас відносини з Польщею? Мені здається, що я... А це частина відповіді вашого останнього запитання щодо того, як Польща відноситься, як щодо того, що зараз у нас біля 1,5 мільйона громадян України знаходяться на території Польщі. До речі, тут скажу, що та більшість так, але багато людей знаходяться і в Румунії, і в Молдові. Да, з країнами, з якими у нас сусідські відносини. Але так і є в Польщі. Я вчора виступав перед вашими, до речі, парламентаріями і казав відверто, що у нас особливі відносини сталися з Польщею. Ніколи таких не було. Ну, я не знаю, може колись було, але це вже нова історія. Хоча після цієї війни можна сказати, що у України знов-таки буде зовсім нова історія об'єднаної нації, розумінням, хто нам друг, хто брат, хто партнери в Європі, у світі, а хто думає про себе, і це їх вибір, немає претензій. Ми просто дуже відкрито говоримо, які стосунки ще можу сказати. Я перед тим, як зайти до вас, останній мій дзвінок можу показати, з ким я говорив, з Дудою Санже. Ось вам про відносини. Це не випадковість, це говорить про те, що ми багато, декілька разів на день спілкуємось. Я не буду говорити вам про деталі, ці деталі я не хочу вам говорити, про які ми розмовляли, вони пов'язані з нашою безпекою, тож він допомагає. Допомагає, як і прем'єр, на рівні з прем'єрами також у нас прем'єри спілкуються і дуже непогані відносини. Тому я вдячний, що приймають українців в Польщі і допомагають. Але я хочу сказати, що вони все одно в гостях, при всій повазі, і те, що ви робите клімат, щоб він був таким, як вдома, ми також це відчуваємо. Чесно скажу одразу, не буду ображати інші країни, деякі, тому що всі приймають, і я можу бути тільки вдячним, не маю права ображатись, але є там, де відносяться до окей, таке сталося, горе, окей, заходьте, але, будь ласка, ви пам'ятаєте, хто ви і що ви. Є і таке, да? Но тим не менш, з Польщею цього немає, слава Богу. Я можу сказати, що це трагедія, що війна, але війна зробила такі відносини. Тому що в такі складні випадки і проявляється, хто є хто. І тому і наша держава об'єдналась. Тому це не просто про об'єднання наших відносин. У нас і всередині було багато запитань, багато різних людей, різних груп, напрямків, тощо. І тому що у нас дійсно така демократія. І я завжди її підтримував. Така дуже ліберальна атмосфера, і вона іноді ускладнює процеси деякі в державі, особливо економічні перетворення. Але ця війна, складна війна, вона дійсно об'єднала нашу націю. Тому, коли ви запитуєте в першому питанні, яка ситуація на фронті, у нас всюди фронт. І я думаю, що ви це відчуваєте. Просто всюди. І всюди складна ситуація. Вона по-різному складна. Так, на Західній Україні люди наші ще не отримали, і слава Богу, не отримали таке постійне бомбардування, те, що сталося у нас під Києвом, те, що сталося в Харкові, те, що в Маріуполі, Мелітополі, багатьох Волновах, багатьох містах. І декілька містечок маленьких більше не існує.
І це просто трагедія. Я вважаю, що саме це трагедія, їх просто немає. Просто немає, і людей цих немає. І більше їх не буде. Тому ми всі на фронті, і я вважаю, що там загиблі люди, вони загиблі і серед нас. І у мене відчуття, особливо, коли просто переїхали танками, бомбами, приїхали життя в Волновахі, в центрі Харкова, просто те, що зараз на сході нашої держави відбувається, просто зупинили життя. Що стосується конкретних речей щодо допомоги людям, то ми зробили на сьогодні 14 коридорів, все це є домовленості з військовими окупантами Росії, які нам дали, підтвердили ці коридори. Поки що декілька днів вони підтверджували, воно не працювало. Потім ми розблокували Суми-Полтава коридор, вивезли людей. Хочу вам сказати, що вони діють достатньо прагматично. Там були студенти, наприклад, із Індії, із Китаю, і вони відкрили, ми змогли вивезти завдяки цим студентам, це правда, ми змогли вивезти і людей наших, жінок, дітей, тощо. І я про це говорив, і скажу вам, із прем'єром Індії ми говорили, тому все не просто так відбувається. Не просто так хтось з гуманітарних цілей з боку російських військових щось там відкрив. Так, подарунків ніяких немає, людського відношення ніякого немає. Є просто, є ось так, як воно є. І зараз в Маріуполь ми повезли, це п'ятий раз за останні дні, п'ятий великий гумконвой гуманітарної допомоги їжею, водою, медикаментами. Слухайте, ми про це можемо говорити. Люди навіть не розуміють, що таке інсулін. Стоять люди військові, якісь з бородами, якісь чеченці, які не пропускають людей. Вони навіть не розуміють, що таке діабет. Ну, як вам сказати, просто звичайні речі. Я не хочу говорити про речі, які пов'язані просто з людьми, з якоюсь етикою, якоюсь життя, які з дітьми, з якимись памперсами тощо. Просто звичайні людські речі. І ми дуже стримано на це реагуємо, хоча могли би реагувати жорсткіше, але ми повинні реагувати так, як воно буде допомагати і давати результат. Тому на Маріуполь зараз поїхав ще один конвой, поїхали представники церков. Ми з ними з'єднались, вони сказали, так, ми поїдемо, тому що до цього конвої розстрілювали російські війська. І поїхали церковники. До речі, ви знаєте, що поїхали церковники, я не знаю, ну, з різних церков. Також там є і церква, православна, це представники православної церкви нашої, і яка пов'язана з російською церквою. І якщо вони будуть стріляти і в церковників, які з ними пов'язані, ну, я, в принципі, тоді, скажімо так, у мене немає просто слів. Я не знаю, чи я відповів на всі ваші питання. Так, давайте далі. Так? Так, ваше запитання, будь ласка. Pass the mic, please, over there. Мікрофон не дали. Turn on the mic. Yeah. No, it's off. Can you turn on? Just a second, Mustafa. It doesn't work. Ігор, це працює? Пане президенте, поки не чую питання від журналіста. Can you again try? It's okay. Так, зараз чую. Okay, one, yes, two, it's, one, two, three. Yeah. It's working out. Okay, yeah. Go on. Mustafa from Turkish News Agency Anadolu. Mr. President, yesterday, President of Russia, Vladimir Putin, сказав, що there is some positive shift in the talks regarding to with the Ukraine. Can you explain some as do you see the light end of the tunnel to have a ceasefire or end this war? Яке завершиться припиненням вогню і далі мирним процесом? Дякую. Дуже дякую. 100% ми знаємо, що буде перемога. І на 100% ми не знаємо, коли це буде.
Наші дипломати працюють і проговорюють деякі деталі адженди, тієї, яка може бути між нами і Російською Федерацією. Я хотів би, щоб це сталося, якщо б це був би вже реально на практиці, а не на словах, розпочати процес врегулювання, процес миру, процес закінчення війни. А вже ж 100% початок повинен бути з припинення вогню, ми всі розуміємо. Це і дасть можливість, до речі, розблокування гуманітарних процесів, вивезення людей, а також доставку харчів, води, ліків, те, про що ми вже з вами говорили. Це правильний людський дипломатичний сигнал, з якого завжди починається закінчення війни в усі нормальні цивілізовані часи. Так відбувалось, навіть коли була нецивілізована та чи інша війна. І ми очікуємо цього процесу, і проговорюються процеси закінчення війни. Я радий, в принципі, вже сигналу з боку Російської Федерації. За останні 2 роки я жодного разу не чув, що може бути діалог. Я жодного разу цього не чув, а ми звертались навіть не десятки разів. Я все це фіксував. Я думаю, що я провів сотню перемовин з лідерами різних держав, яким я давав всі можливості бути перемовниками, бути посередниками, бути медіаторами, бути будь-ким, щоб відбулася просто зустріч. Ви повинні знати, що всі ці тисячі людей, які загинули через те, що Росія жодного разу не підтвердила можливість зустрічі. І це їх відповідальність, абсолютно, повністю. Тому і зараз я говорю, так, ми готові. Вони проговорюють деякі кроки цієї адженди, як воно має статися. Були з самого початку, ви це знаєте, якісь ультиматуми з боку Російської Федерації. Ми не пішли на будь-які ультиматуми, і війна поглиблювалась. Зараз ми бачимо, що швидкої операції 3-денної або 4-денної не відбулося по окупації нашої держави, зміни керівництва нашої держави. Тощо, зміни прапора нашої держави. Цього не відбулось. Впевнений, не відбудеться. І навіть якщо привезти сюди помирати 1 мільйон російських громадян, то окупувати українців неможливо. Можна окупувати, заблокувати всі міста, засипати Україну трупами російських військових, але я вважаю, що це неправильний результат, тому що окупувати голову наших людей неможливо. Тобто можна зробити тимчасове рішення, як це було у Другу світову війну і в інші війни, коли ти йдеш Європою, захоплюєш міста, окуповуєш міста, але ти повинен знати, що це все тимчасово і не назавжди. В цьому я впевнений. Група українців і російських представників, вони обговорюють ті чи інші питання. Зараз вони почали про щось говорити, а не кидати тільки ультиматуми. Я вважаю, що це принципово інший підхід, і він повинен і має бути таким. Я вважаю, що в ньому поки що недостатньо залучення наших західних партнерів, лідерів, тому що якщо ми говоримо про пункти щодо гарантії безпеки нашої держави, то просто довіряти Росії в Україні вже не зможуть після такої кривавої війни. І тому, окрім Російської Федерації, ці гарантії безпеки повинні запропонувати і інші лідери. Іншим лідерам у нас, як ви бачите, і по мені, і по іншим людям в нашій державі, у нас секретів немає, ми абсолютно відверті, ми абсолютно відкриті, і тому так само і з цією аджендою ми передали деяким лідерам питання, які проговорюються між російською і українською стороною. Ті, хто на контакті з російським лідером, вони це мають і вони повинні обговорювати. Я знаю, що і від них сигнали непогані з точки зору тих пропозицій, які
прийшли з нашого боку. Подивимось. Пане президенте, шановні колеги, у нас зараз буде відеозапитання. Це суспільний мовник Нідерландів. Пане Зеленський, це питання від голландського телебачення. Вчора наш прем'єр-міністр повторив, що НАТО не буде втручатися у війну в Україні, аби не спровокувати Третю світову війну. Я знаю, що це важко, і він сказав, що він, ви розумієте цю позицію, чи це так? І без допомоги НАТО, чи все ж таки все, що можливо, перемогти у цій війні? І як це зробить Україна? Дякую вам. Тоді мені відповідайте. Тут декілька запитань в одному. І тут в цілому в питанні шановної журналістки щодо НАТО, тут ціла філософія. По-перше, питання навіть не в керівництві вашої держави, питання, в принципі, в лідерах Альянсу. Узгодженої позиції щодо того, щоб взяти Україну в НАТО, немає. Узгодженої позиції, щоб взяти Україну в НАТО, не було. Узгодженої позиції щодо того, що Україну візьмуть в НАТО, я не бачу. Не чую. Навіть коли ми говоримо про закриття неба, навіть в таких дрібницях для, я вважаю, для лідерів НАТО і таких важливих речах для життя українців, як закрите небо, узгодженої позиції немає. Якщо ми не можемо вирішити питання закриття неба, якщо ми не можемо вирішити питання щодо деякого постачання деякої зброї, не можемо, то я і кажу, що тут філософське питання. І, на жаль, воно риторичне. На нього немає відповіді. А відповіді у України на це питання і не може бути, бо ми не в НАТО. А сміливості в об'єднанні заради України членів НАТО я не бачу. І це велика проблема. Проблема філософії, я вважаю, Альянсу. Я не маю права втручатись в дії Альянсу. Якщо б Україна була членом Альянсу, повірте мені, весь Альянс би відстоював права і свободи громадян світу так, як це робимо ми, українці. Тому що ми би робили все, показати, що не може бути жодної країни в світі, жодної, на будь-якому континенті, яка може одна диктувати світу, як жити за законами цієї країни. Цього не може бути і не має бути. А в іншому плані тоді для чого є Альянс? Вони для об'єднання, щоб неможливо було втручатись в життя, в незалежність тієї чи іншої однієї країни. Саме для цього і в цьому є ця філософія. Тому я вам і розпочав саме з цього. Питання філософське. Тому ми вдячні за ту підтримку, яку надають нам деякі країни НАТО, окремі підтримки, двосторонні підтримки, різні. І вдячні за ту підтримку, яку Альянс, про яку Альянс говорить. Але є, знаєте, як вам сказати, болить зараз, да? Пече зараз. І зараз потрібно давати людині, допомагати зі штучним диханням, коли людині складно саме зараз. І не можна казати, що двері наші відкриті. Розумієте? Та вже людини може не бути живою. То куди ці двері відкриті? На інший світ. А ми хочемо жити поки що на землі. Тому і воюємо. Wait for your mic. Harris, please. Thank you, Mr. President, for having us. Нир Гонтаж for Haaretz newspaper in Israel. Я з Ізраїльського газети Haaretz. Do you trust
чи ви вважаєте, що посередницька позиція прем'єра Беннета може зіграти? Чи ви вірите в цю позицію в його? І друге питання моє, чи ви б хотіли щось сказати безпосередньо ізраїльському народові, які, здається, переживають за вас більше, ніж ізраїльський уряд? І останнє, чи ви бачите якусь можливість, що російські війська зайдуть в Київ? Дякую. Можливість, останню частину. Чи російські війська зайдуть чи бачите в Київ? Імовірність, що російські війська все ж таки імовірність, проїде. Сказали можливість, імовірність. Ну, синоніми в цьому. Щодо Києва, якщо можна, там я почну з фіналу вашого запитання. Щодо Києва, якщо будуть сотні тисяч людей чи десятки тисяч військових, яких зараз мобілізує Росія, і вони всі прийдуть сотнями чи з тисячами танками, вони зайдуть в Київ. Ми це розуміємо. Якщо вони будуть робити коврове бомбардування і просто вирішують стерти історичну пам'ять всього цього регіону, історію Київської Русі, історію Європи, вони зайдуть в Київ. Якщо вони знищать всіх нас, вони зайдуть в Київ. І тому, якщо в цьому ціль, то ну, тоді пускай заходять, але їм прийдеться жити на цій землі самим. Точно без нас. Друзів серед нас вони тут не знайдуть. Що стосується країни Ізраїль і посередництва прем'єр-міністра Беннета, ми в цілому позитивно відносимось, я особисто позитивно відношусь до посередництва будь-кого. Але я не називаю пана Беннета будь-ким, тому що вважаю, що він може зіграти важливу роль. Перш за все, тому що Ізраїль така країна, в ній багато історій і паралелі багато, і також в Ізраїлі є велика міграція євреїв з України, з Росії, з Білорусі, Казахстана. Я ж не говорю Сполучені Штати, Європу, Німеччину тощо. Та? Тому там дійсно багато людей. Там велика впливовість людей україномовних і російськомовних. Велика діаспора. Десь, я думаю, сьогодні, я не знаю, ви скажіть, 1.5 мільйони, я думаю, так. І на 10 мільйонів країни, якщо я помиляюсь в цифрах, трішки можете мене виправити, але я вважаю, що в цілому я приблизно розумію, що десь 10%, може 15% це з нашого регіону люди, які приїхали. Тому вони дуже сильно впливають на рішення уряду. І я вважаю, що вони нас підтримують точно. Я так вважаю, але частина, напевно, яка з Росії, може підтримувати Росію. Тому що я завжди казав, що велику впливовість мають мас-медіа. І в Ізраїлі, на жаль, і в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Германії великий був вплив російськомовного телебачення. Великий вплив. Українських телеканалів там майже не було. Я вважаю, що зараз є такий момент, коли цю практику можна змінити. Я вважаю, що пропаганди не має бути з будь-якої країни. Це просто неправильно. Люди повинні самі обирати інформацію, самі аналізувати своєю головою. Тому посередництво Ізраїля, тому що сама країна, історія, багато, якщо чесно, засновниками Ізраїлю є українські євреї. Одним із засновників Ізраїлю є українські євреї, які принесли туди свою історію тощо і бажання створити таку державу, яка сьогодні вона сучасна і прекрасна є. Тому я думаю, що історично це дуже непогано мати таке посередництво. І ми говорили з паном Беннетом, і я йому казав, що я вважаю, що сьогодні неправильно, неконструктивно зустрічатись в Росії, в Україні і в Білорусі.
це не ті точки, де ми можемо знайти порозуміння хоч будь-яке і зупинити війну. Я заговорю не про технічні зустрічі, а про зустрічі лідерів. Чи вважаю я, що Ізраїль може бути такою землею і особисто, особливо Єрусалім? Я вважаю так. І я йому це сказав. Про деталі і ще якісь його перемовини з президентом Росії я не можу говорити. Я вважаю, що це ті деталі, про які повинен він говорити перш за все і комунікувати зі своїм суспільством. Я вважаю, що я не маю права. Хоча деякі речі я знаю. Тому ми позитивно сприймаємо це. Коли ми говоримо, наприклад, про гарантії безпеки і які країни там повинні бути в цьому договорі гарантії безпеки для України, чи вважаю я, що серед країн не повинен бути Ізраїль? Однозначно. Дякую. Франц 24. Прошаря. Mr. President, very simple question. Do you believe that the West international community is doing enough to support your country, to support you, enough to be to have a very strong position against Vladimir Putin? Чи достатньо вони роблять сильну позицію для того, щоб Україна проти Володимира Путіна? На сьогодні це відображення того, що думають вільні люди всього світу. Як ми боремось? Я думаю, всі люди, які виходять на площі, вони думають, що і ми би так боролись за свою свободу. Коли вони бачать, що діємо ми, влада, то люди в країнах, мені так здається, кажуть, і ми хочемо, щоб наша влада так діяла. І тому ваш відповідь на ваше дуже просте питання, я думаю, ви самі знаєте, що люди виходять на площі у всьому світі не просто так. Всі вони вважають, що Європа і світ має робити більше і робить недостатньо. По іншому плані, вони би виходили на ці площі і аплодували своїм лідерам і казали їм вдячні, що ви не кинули Україну і не залишили її на самоті. Тому що те, що в Україні, те, що я вам сказав, це є відображення світогляду в цілому на свободу, на права людини. Те, що в Україні сьогодні, це буде в Європі завтра. І щоб цього не допустити, всі повинні боротися за себе, але у нас. За себе у нас. Хто як може. Окей. Дякую. Please, there. Don't worry, everybody will get the possibility to ask questions. Thank you, Mr. President. Bombing children's hospitals, maternity. Please name your media. Sorry. My name is Steph Fasser from Al Jazeera English. Al Jazeera. Bombing children's hospitals, maternity wards, residential areas. They seem to be part of the strategy to force you to surrender. This is clearly not working, but it must have an enormous impact on you mentally. Can you describe how it feels to be mentally Як ви можете описати, як ментально, що можна вас зламати, чи людей України психологічно, чи є якісь такі можливості? І друге питання, чи ви ще маєте впевненість якось довіру до НАТО, до західних союзників? Я розумію, що ближчим часом вони не закриють небо, але що вони зараз можуть зробити для того, щоб допомогти Україні? Вони, що стосується закриття неба, відповідь дуже проста. Іноді мені здається, що деякі представники західного світу, поки я так говорю, тому що ми не в жодному союзі нас немає, і тому я розділяю це. Мені здається, що вони будуть сидіти в кафе, і поки бомба не прилетить саме в це кафе, вони не повірять, що це станеться з ними. І до цього моменту ніхто небо закривати не буде. У мене таке відчуття. Я нікому не бажаю цього. Точно. І ми не хочемо цього. І ми не хочемо, щоб весь світ, вся Європа відчула, як нам боль. Ні.
Ні, я вважаю, що на це є досвід у політиків. Вони повинні розуміти до того, як боляче твоєму народу, до того, що щось зробити. Тим більше, якщо у тебе є можливість це зробити. Закрити небо. Закрити небо можна, є декілька можливостей. Да? Тобто є протиракетна оборона, яку можна поставити Україні. Україна знайшла в усіх країнах світу, де це знаходиться, детально до складів, щоб ви розуміли, як ми працюємо. Ми не просто питали, допоможіть нам, ми питали тих, хто це має. Дайте нам, будь ласка. Потім ми розуміли, що для людей складно просто надати іноді, да? Ми говорили, ми готові це купити. Ми готові взяти кредити. Ми готові витягти останні гроші з нашого бюджету і віддати одразу. Я вам бріфлі відповідаю на те, що ми проводили багато зустрічей. Кожного разу були просто причини. А зараз, як у вас в телебаченні, це вже монтаж, я вам описую. Просто монтаж саме наших дій. Ми готові показати, де, ми готові займатися транспортуванням цього, ми готові привезти, готові знайти, через які країни неможливо це привезти, але ми вже домовились, як це об'їхати і привезти. Тобто, ми робили багато всього, щоб відповісти на питання альтернативи закриття неба. Да? І так само, як і літаки, так само, коли нам говорили, що в деяких літаках у вас немає пілотів, так само ми знайшли літаки, під які у нас є пілоти, а потім ми знайшли пілотів, які вже готові бути громадянами нашої держави, якщо чесно, як нам допомогти. Тобто сам народ, який живе в усьому світі, готовий був надати Україні альтернативу закриттю неба. Всі готові, але не ті готові, хто вирішує це питання. Це, на жаль, що стосується пологового будинку, що стосується дітей, що стосується цих жінок прекрасних і те, що там відбувалось. Як до цього може ставитись будь-яка людина? Ну, це просто був терористичний акт. Ще один. На жаль, що це перетворюється в деякий такий, знаєте, деякий страшний, трагічний серіал терористичних актів. Коли це відбувається сьогодні у світі, один раз взірвали якусь станцію метро або якусь лікарню, не дай Боже, десь в Європі, у світі, ми всі були завжди шоковані. Ми і дивились на це, да? Шоковані, як це має бути, якийсь банк тощо у 21-му сторіччі. І тому моє відношення, і як я це сприймаю. Сьогодні я це сприймаю, нам всім боляче, але це щоденно. Я не хочу до цього звикати, але ми звикаємо. І що буде далі після таких речей, ніхто не знає. Чи що страшно, дійсно, дуже страшно за людей, за наших громадян, і дуже страшні сигнали від Росії, коли вони кажуть, що якусь хімічну зброю вони у нас знаходять, ти вже думаєш, значить, вони можуть застосувати хімічну зброю. Тобто всі їх сигнали, вони не просто так. Тобто вони лякають людей, але в залякуванні є одна проблема. І 100 меседжі залякування, 10 можуть відбутися, розумієте? І в цьому проблема. Тобто площа свободи в Харкові, в місті, яке має кордони з Росією, в яких біля 30 вищих навчальних закладів, студентське місто, в яких завжди було дуже багато росіян, і саме тому там дуже багато спільних сімей українсько-російських, чи навпаки, можете сказати,
дітей, які наполовину росіяни, наполовину українці, просто само місто, і завжди вони були лояльні до Російської Федерації, і просто самий центр просто підірвати, і неодноразово, тобто це не випадково, не можна сказати, що впала якась бомба, ні. Конкретна ціль – зруйнувати центр Харкова, вбити людей. Так само, як і церкву там вони підірвали тощо. Тобто оцінити ці кроки я не можу. Я тільки можу зрозуміти, що це терористичні акти, які мають щоденний характер. І тому, як я на це реагую, я до цього не хочу звикати, але вони роблять все, щоб ми, українці, до цього звикали. Приблизно так. Да, ТФ1, будь ласка. François-Xavier Ménage for TF1 French Television. Do you have any personal message for Emmanuel Macron? Можете щось особисте, якесь послання до Еммануеля Макрона? І якщо таке є, яким ваш є посил до французького народу в цілому? До Макрона і до французького народу? До французького народу в цілому, напевно, повинен звертатися все ж таки президент Французької Республіки. Вони його обирали. Я вдячен французам, які підтримують Україну. Еммануелем я говорив до Анджея Дуди. До цього я мав з ним розмову десь півтори години тому, може годину тому. І позвонив я Шольцу, Еммануелю і Дуді. Три дзвінка я зробив дуже швидко. Вони вкрали мера. Одного мера вони застрелили. Три дні назад просто застрелили мера, взяли і зайшли і вбили. Я не знаю, чи катували вони його чи ні. Ми знайшли вже вбитого його, бачили тільки, як вони його забрали. Просто мера міста. Вчора вони вкрали мера вже з відео. Ми всі бачили відео, як вони зайшли ці військові російські. Вони вкрали мера Мелітополя. Це велике місто, вони його вкрали і побігли. Ми знаємо, що він живий. І люди сьогодні, 2000 людей вийшли в Мелітополь, незважаючи на те, що він окупований російськими військами. Вони вийшли, тому що вони побачили, куди вони його забрали, цього мера. Вони знали конкретно. І люди вийшли, вони показують, де він знаходиться. І вони його там катують і за те, що він не хоче сказати, що він радий бачити російську владу. Їм потрібне відео. Тобто це просто, ми бачили таке з вами в кіно. І, на жаль, бачили декілька разів за останні 100 років терористичні такі акти, коли беруть людей, записують на відео, людина повинна щось сказати, в іншому плані його вб'ють. І я подзвонив вже трьом цим людям, і це, до речі, частина відповіді і на ваше питання щодо посередництва тих чи інших лідерів. Да, ось вони повинні показати, наскільки вони міцні. Я їм подзвонив і сказав, я вас дуже прошу, подзвоніть людині, яка сидить в Москві, яка зі мною не спілкується. По-іншому б я б сам спілкувався. І я їм подзвонив. Слава Богу, що у нас такі відносини із Еммануелем, і канцлер відповів, і Анджей відповів, і я проговорив із Еммануелем, і з канцлером, ми проговорили, що вони повинні сьогодні з'єднатися з Путіним. Що мера треба відпустити. Так, там є ще питання розблокувати, щоб заїхали гуманітарна допомога в Маріуполь. Він про це знає, вони про це говорять. Це зрозуміло. Але просто людину беруть, є це на відео, вони не соромляться цього відео, вони просто його беруть, завозять в підвал, потім катують і потім вбивають. Одного мера так вбили. Зараз вони взяли другого мера. Тобто всі мери, в які міста вони заходять, якщо вони не підтверджують своє співробітництво з окупантом, їх вбивають. Це, як сказав президент Путін, демілітаризація чи військова операція? Да ні, це просто тероризм з доказами, з усіми наслідками для них.
Рай, you want? Thank you so much, Mr. President, for having us here. I'm Ilario of the Italian television, Rai. We all admire your courage and your leadership. I mean not to offend you with this question, but it's clear that we need an adult in the room now in order to achieve peace. You can be that person and would be like okay with conceding something to Mr. Putin, like surrendering perhaps Crimea and the bus, saying that you will never join NATO. I know NATO never actually invited you and join the EU and like stay with us, European countries, but losing a part of your country. And also another part, what's your relationship with Mr. Draghi right now, our Prime Minister, and a message to the Italian people, because many Italian people seem to be more concerned about gas prices than liberty of Ukraine. До ціни на газ, яка в них може існувати, що тому що ми знаємо, що таке свобода. А звернення до італійців, що стосується звернення до ваших людей, до народу Італії, то у мене буде сьогодні звернення. Я хочу його підготувати, в мене буде одна година, і я збираюся це зробити. Я знаю, що буде багато людей на багатьох площах. Це ж сьогодні, ви не пам'ятаєте, Сергій? Десь, я не переплутав. Десь так. Да, десь 4-5 годині вечора. І буде там багато, багато людей. Я знаю, що і в багатьох країнах, але центральним організатором, я знаю, виступає саме Італія, в багатьох містах Італії. І тому звернення у мене буде. Не буду зараз витрачати час, що я хочу сказати. Я знаю, що я хочу сказати. Я обов'язково це зроблю. Що стосується пана Драгі, то у нас нещодавні з'явились відносини. Ми мали дзвінок, і там є військова допомога. І що стосується прояву підтримки, вони конкретні щодо Європейського Союзу. Це приклад останній, який дуже... І дуже зрозуміли. Я думаю, що ми бачимо, що не всі країни Європейського Союзу поки що згідні з тим, що повинна думати не про процедуру, повинна думати про склад. Я вважаю, що Україна достойна країна. І люди, найголовніше це ж люди. Ми ж розуміємо, що у нас зараз руйнують дороги. Так ми люди важливі, люди потім відбудують дороги. Да? Тобто ми це розуміємо. А якщо люди гинуть, то що без них потім робити, я не знаю. І тому я думаю, що наші люди показали, що вони сміливі, міцні, європейські, не кинуть нікого у біді і вважають, що спроможні боротися. І я думаю, що це тільки посилює і Європейський Союз. Я так казав про НАТО, але про НАТО нема що говорити. Дивіться, тут питання про гарантії безпеки. На сьогодні мені, як президенту, я думаю, що у кожного громадянина України є своя думка з цього приводу. Але НАТО повинно захистити нас в конкретних речах, які залежать конкретно від НАТО. І ми цього не отримали. Тому для нас потрібна на сьогодні не назва, а гарантії безпеки Союзу тих чи інших держав, які спроможні це будуть зробити. Ми зараз воюємо. Після цієї війни ми більше воювати не хочемо. І це повинно бути в документі з серйозними країнами, з нашими сусідами, тому що ви бачите, які у нас сусіди, непрості, м'яко кажучи. І там повинно бути в цьому документі всі гарантії безпеки для нашої держави і для наших людей. Я чесно кажу, що і для інших держав гарантії безпеки ці важливі. Також. Тому що, як ми сказали, сьогодні ми, а завтра не зрозуміло, хто ще. Нікому не бажаю, ще раз це повторюю, тому що і можу ще багато разів повторити, тому що все це про життя. Гинуть люди. І ми не радіємо від того, що у нас загинуло військових десь 1300 сьогодні людей, а у Росії більше 12 тисяч. 1 до 10. Я не радію, що у них 12 тисяч загинуло. Я не радію. Я не... Я...
від цього, знаєте, це не моє бачення світу, да, в цілому, тому що у них є батьки, їх відправили, більшість з них в цілому не знає, куди вони приїхали, нічого не знають, розказують про якийсь фашизм. Їм надулі в голову, вибачте за таке слово, про своєю інформаційною політикою, що ми тут хто, які нацисти. І потім, що з ними відбувається, вони зрозуміли, що вони нацисти. Вони ведуть себе як нацисти. Чому ці хлопці, чому така кількість полонених? Тому що вони приїхали вбивати нас, і потім побачили, по-перше, що вони слабкі, вони так, ми не здамося, ми на своїй землі. А по-друге, вони зрозуміли, деякі з них зрозуміли, незважаючи на їх, незважаючи на те, що їм по 18-20 років, вони побачили, що вони поводять себе як нацисти. Бо так і було в нацистські часи. Вони заходили, вони забирають, у них мародьорство, вони блокують міста, не дають людям воду, просто воду. І багато з них зрозуміло, вони нацисти. І я не знаю, як вони будуть повертатися додому. Я не знаю. Я думаю, що у них зовсім бачення вже змінюється. Але всі інші, які сюди зайшли і отримують задоволення від вбивств, вони не підуть своїми ногами. Їх вивезуть звідси. І ми до кінця будемо стояти. І тому 1 до 10. Тому що правда на нашій стороні. У нас не по 4 роки. Ми не якісь гібриди, те, що про нас там розказують. У нас такі ж руки, як всіх російських військових, такі ж ноги і така ж голова. Єдине, що нам ніхто не промив нашу голову і наш мозок, бо у нас свобода і демократія. І повірте мені, те, що говорять на наших каналах, повірте мені, у нас така демократія, яку ще треба пошукати в інших державах, демократичних державах. У нас немає ніякого контролю засобів масової інформації. І це прекрасно. І тому люди розуміють, де вони живуть. Вони можуть отримати інформацію не тільки з української мережі. Вони беруть цю інформацію з Європи, Сполучених Штатів. Все відкрито. У нас все це є. Відкритий доступ. І щодо пана Драгі. Ми вважаємо, що ми заслужили бути в Європейському Союзі. І не треба нам нічого обіцяти. Нас треба конкретно підтримати. І найкраще, що може зробити уряд, прем'єр-міністра, це, ну, якщо ми говоримо про це питання зараз, не про зброю, да, а про Європейський Союз, який мотивує також нас. Тому найкраще, що можна зробити, говорити конкретно, що він виступає за те, щоб Україна була членом Європейського Союзу, і все. В принципі, і все. Більше не треба говорити, за яких причин, чому, коли. Не треба це. Нікому це не цікаво. У нас війна сьогодні, у нас відповіді на всі питання, які ми ставимо світу, ми хочемо їх чути сьогодні. Якщо НАТО говорить «ні», ми чуємо це. Ні. Якщо Європейський Союз каже «так», то треба сказати конкретно «так» і сказати кожному. Не балансувати між крапельками, як то кажуть, крапельками дипломатії. Бо будеш повністю під дощем. Дякую. Your question, please name yourself. Alan Cullison from the Wall Street Journal. Is Wall Street Journal. You have previously said that I forget how many billions скільки you've lost from будівель ви втратили від неспровокованих атак від Росії, що західні країни захоплюють власність російську. Чи ви вважаєте, що власність, яку Захід захоплює на Західкомпресу в Москві, має бути компенсація для України? І чи
300 мільярдів доларів, які були заморожені як резервний фонд в Росії, чи вони будуть виділені Україні? Чи ви знаєте про це щось? Чи це обговорюється? Чи це в практичній площині? І чи можете сказати, скільки російських в'язнів зараз є у України? Скільки ви взяли в полон? Я думаю, що 500-600 людей на вчора, мені здається, військових, які здалися в полон. Приблизно так, мені здається. Точних цифр я не можу сказати. Змінюється ця кількість. Багато з них побігли, багато з них десь ховаються в якихось будівлях. Хтось пробирається в Росію. Тобто там невеличкий хаос, я б так про це сказав. Що стосується цифр, про які ви сказали, заморожені цифри, я не знаю, я чув про це, я знаю, що блокуються ті чи інші рахунки, блокуються ті чи інші фонди і розмір сум, але я не можу оцінити, скільки це буде коштуватиме Росії ця війна, тому що вона, перше, не закінчилась. Друге, у мене немає часу і зараз уряду немає часу, повірте мені, рахувати, скільки все це коштує і чим все закінчиться. Це правда, тому що є більш пріоритетніше завдання, ніж гроші. Сьогодні гроші, які виділяє нам Європа, світ допомагає, вони йдуть всі на гуманітарну допомогу або зброя. Іноді ви знаєте гроші, іноді ви знаєте зброю, яка нам виділяється. Ви повинні розуміти, що у цього всього є, ну, не всюди, але у цього всього є рахунок. І тому, коли будуть обговорюватися ті суми, які нам виділяються, все це коштувало. Тобто це не безкоштовно. Є окремі допомоги деяких країн, так і є, які безкоштовно нам допомагають, а є зброя сьогодні, але рахунок пізніше. Тому оскільки коштує все це, я не знаю. Щодо 300 мільярдів, я просто не зовсім розумію, що це за цифра. Що це, на що вона направлена і з чого вона складається. Я до цифр достатньо обережно відношусь і завжди відносився, тому я так не можу просто сказати вам зараз. Є якісь програми, у нас є декілька фондів, ми створили, так і є, на відновлення інфраструктури швидкої. І я маю на увазі швидке відновлення інфраструктури, яке потрібно, там домівки, квартири, треба зараз. Люди, переселенці, треба знаходити ці гроші, люди повинні жити, тому що ви бачите 1,5 мільйона людей, які поїхали в Польщу, чи виїхали всього там десь до 2 мільйонів, але ще декілька мільйонів просто виїхали вже. Виїхали вони на територію України і будуть, напевно, на території України, але їм треба якось жити, вони всі залишили розбомблені свої домівки, квартири в багатоповерхових домах. Тобто ми їм повинні допомагати. Ми допомагати повинні громадам, де розташовані ці тимчасові переселенці тощо. Те, що заморозили активи росіянам, це правильне рішення. Треба було робити це швидше. Ми пропонували це як превентивні санкції. Я вважаю, що, ще раз вважаю, що це була помилка, але ніхто не знає, що було б, якщо б дотримувались чи почули б наші рекомендації. Всі санкційні політики, ми вважали, що превентивно, якщо б воно спрацювало, ми вважаємо, що війни би не було. І 100% впевненості у мене немає, але я не бачу, в чому була складнощі щодо введення цих санкцій до війни. Просто не бачу, я не розумію, як би це погано вплинуло, і я, напевно, вже ніколи цього не зрозумію. Щодо грошей, мені здається, я відповів на ваше питання. У нас проблема в тому, що нас цікавить наповнення нашого бюджету, у нас з цим складнощі, тому що більшість підприємств не працює. Приватний сектор не працює по різних причинах. Десь йде бомбардування, десь просто люди бояться, вони позакривали свої маленькі, середні бізнес, просто закрився, люди не працюють. Ті, хто можуть працювати вдома чи в окремих місцях, там IT-індустрія тощо, хто працює особливо, наприклад, не тільки на Україну, на інші ринки, вони забезпечені грошима, від них йдуть гроші, вони наповнення якесь бюджету там йде, і якісь підприємства
важливі наші стратегічні підприємства, а вони також працюють, а хоча що робить Росія, якщо ви звернете увагу на атомні електростанції, це, в принципі, одні з великих платників податків в наповнення бюджету. Це ГТС, газотранспортна система нашої держави, також це атомна генерація. Сьогодні Росія захоплює все це, і ГТС наші захоплює. І захоплює атомну електростанцію. Ви знаєте, що бачили, що стріляли вони по 6 блоках Запорізької атомної електростанції, яка знаходиться в місті Енергодар. Ну, ми, дивіться, ми маємо те, що маємо, як говорять в Україні. Тому дуже рано говорити про ті чи інші фінанси. Точно потрібні гроші, точно тут Європа і Сполучені Штати допомагають, гроші виділяють. На що воно йде, це робота уряду, вони детально цим займаються. Okay, we have time for one last question. You're not. Маємо запитання до останнього. Hello, Alfred Hackensberger from the German newspaper Die Welt. Just two short questions. How much depends the diplomatic solution on the outcome of the war? Is it about winning or losing everything? Це втратити чи вигнати усе? How disappointed are you about Germany? Наскільки розчаровані реакцією Німеччини? І що Німеччина може зробити ще? Що може зробити Німеччина ще? Ну, я думаю, є перелік того, що може зробити Німеччина, який ми передавали Німеччині. Можна просто йти по цьому переліку, і тоді Німеччина зробить все. Що стосується першої частини вашого запитання, вибачте, там. Наскільки підсумок, чи наскільки перебіг переговорів залежить від результатів на полі бою, наскільки я зрозумів? Правильно зрозуміли вас, так? Да? Depends the diplomatic solution on the outcome of the war. Or has influence, diplomatic solution has influence. It depends of that things and what's going on in the front. And is it the war? Yeah. And is this about winning or losing everything this war at the end? Я не знаю нікого в світі, і я не читав жодної книжки щодо історичних подій, щоб будь-яка війна закінчилась перемогою для історичною перемогою для людей. Я про це не знаю. Це мої висновки. Чому я завжди був проти війни? Саме тому, що ми можемо по-різному заглиблюватись в ті чи інші історичні кроки лідерів різних епох, але у кожного з нас будуть різні висновки. Я те, що я знаю, те, що я читав, те, що я вивчав і на чому отримав освіту, я ніколи не бачив позитива від будь-якої війни. Окремо емоція в один день, у два дні, що ти щось захопив, що ти когось відбив, що ти зберіг. Да, але всі ці емоції, вони закінчуються. А що стосується того, що у вас, чому ти воюєш? Тому що просто у тебе не залишиться твого народу. Це не про емоції, це про те, що у вас просто немає іншого виходу. Ти повинен відстоювати, якщо ти хочеш, щоб Україна залишилась. І перемога в цій війні для нас, щоб Україна залишилась. Українці залишились. Люди, щоб були живі. Щоб нація ця нікуди не ділась. Але ви зрозумієте, що ми неспроможні жити, піднімати щоденно російський прапор, співати гімн цієї держави і жити. Ми себе з'їмо ізнутрі.
Розумієте, так не можна жити. Це вже не життя, це муки. Да? І тому ти відстоюєш свої права, свою свободу. Ти ж, ну, в іншому виді це просто така буде велика тюрма без ґрат. Просто велика тюрма на цій території. Тому що ти повинен бути свободною людиною. Тому від розмови і від діалога, а вже ж, залежить перемога в цій війні. А перемога, як я вам сказав, це зберегти нашу націю. Для мене це перемога. Це перемога. І щоб емоційно ми себе зберегли, щоб ми залишились саме вільними і з нашими цінностями, які ми сьогодні відстоюємо. Це є перемога. Що перемога для Російської Федерації, мені складно сказати. Я вважаю, що вони програли на сьогодні війну не нам. Я вважаю, що влада програла історично для свого народу. Кожного разу, коли людина, яка є росіянином, кожного разу, коли вона буде потрапляти на ту чи іншу територію, в ту чи іншу державу, і її будуть запитувати, звідки ви, вона буде уникати відповіді на це питання. І я вважаю, що це найстрашніше горе, коли тобі соромно за те, що ти той, хто ти є. І я вважаю, що саме це вони програли. А ми переможемо, якщо залишимось на цій землі. І будемо для цього все робити.